Бої на Донбасі можна припинити, але Росія має обрати мир. Про це написав у своєму твіттері спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. Він зазначив, що навіть за 3 роки після підписання мінських домовленостей на сході України триває запекла війна. США готові допомогти в припиненні бойових дій, але Росія має бути зацікавлена в установленні миру на Донбасі, написав Волкер.